Автобус з 45-м маршрутом якраз рухався по вулиці Соборна. Не доїжджаючи до перехрестя кілька десятків метрів, у нього в'їхав кросовер «Рено». Удар, за словами очевидців, був потужний. Травмувалося відразу кілька людей. Обидва водії в лікарні, там, чи один на кодиспансері, другий в лікарні, тому не знаю. Але повезли для подальшого огляду медичний заклад. Обстежений. Цей чоловік їхав якраз в автобусі. Він бачив, як Рено виконувало манеру обгону. Від зіткнення кілька пасажирів, які знаходилися у салоні, отримали травми. Два пацана сиділи в автомобілі, в воєнній формі, ну, служба. Він йшов на обгон, не знаю, чи хтось кудись спішав, ну, з кожним буває, кудись спішать. Він йшов на обгон, не вийшло в нього обгнати. Люди все, і машини то добре постарали. Один дуже весь в крові був, а другий то двері навіть скривали, щоб його достати. У приймальне відділення міської лікарні шпиталізували трьох потерпілих. Найбільше дісталося водію Рено. Переломи ребер, вивих стегна та закрита черепно-мозкова травма. Троє у нас. З машини, да, чоловік? Один важкий, один середньої важкості і жінка відносно задовільна. За фактом ДТП з потерпілими мають відкрити кримінальне провадження. Слідчі міліції після проведення експертиз встановлять, що з допустимою швидкістю рухався працівник приватної служби охорони за кермом Рено. До чергового по управлінню Державної автомобільної інспекції в Рівненській області надійшло повідомлення про те, що в обласному центрі на вулиці Соборній поблизу міськвиконкому сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо відбулося зіткнення двох транспортних засобів, зокрема автомобіля «Рено» та автобуса «Богдан». На даний час правоохоронці з'ясовують обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.